Я не скажу, що я цілком задоволений поєднанням процесів децентралізації, наприклад, і намагання вирішити в дипломатично-політичному плані військовий конфлікт на Донбасі, але менше з тим, забагато в чому ті зміни, які подаються, зокрема, до перехідних положень, є позитивними, адже читаючи теперішню діючу конституцію, зокрема, статтю 93, ми говоримо, що сепаратизм вже прописаний як можливість виокремлення кожного міста, не регіону, кожного міста в окремий суб'єкт. Перенесення прикінцеві положення лише послаблює такі можливості. Послаблює, не посилює, послаблює. І друге – це реальність. В реальності і ви, і я розуміємо, що певні особливості на території непідконтрольної зараз українській владі в Донецькій, Луганській області є. І вже вимога до того, хто буде готувати закон про особливості здійснення місцевого самоврядування, врегулювати це питання, яким чином відокремити зону великого ризику, там, другого ступеню ризику, чи взагалі території, які будуть підконтрольні українській владі, де, в принципі, місцеве самоврядування буде здійснюватись на тих самих абсолютно нормативно-правових актах і, відповідно, до того ж самого матимуть такі самі права ці органи місцевого самоврядування, як і на іншій території України. Тому це міф, що таким чином ми йдемо на догоду там, Російській Федерації, чи визнаємо когось, чи почитайте чинний, але не діючий закон про особливості здійснення місцевого самоврядування, де жорстко написано, які саме види злочинів не підпадають під амністію. Щоб це не було раз по раз, не повторювалося в суспільстві, що все, ми їх там повертаємо, вони зайдуть у владні кабінети. Я вам нагадую, що діяльність в органах місцевого самоврядування не є ніяким імунітетом для людей, які вчиняли злочини. Абсолютно ніяким. Можливість повернення на ту територію ЗМІ, українських ЗМІ і діяльності українських партій, для мене це вже повернення контролю української держави над цими територіями. Для мене особисто. Я не знаю, хто це розцінює. ЗМІ і діяльність політичних, українських політичних партій.